Працівники міського палацу культури влаштували собі свято у прямому значенні цього слова. Їм самим було незвично спостерігати за святковим дійством на сцені МПК з нагоди Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва, каже керівник палацу Олена Петрівська. Замість того, щоб бути перед очима глядачів або за кулісами, колектив палацу відпочивав у залі. Як годиться, за давнім народним звичаєм, свято благословив рушниками та хлібом сіллю зразковий ансамбль народного танцю «Радість» будинку дитячої творчості імені Разумкова. Ми любимо мистецтво і ми будемо сьогодні показувати для них святкову програму і будемо виконувати багато танців. Юлія Солодович – випускниця ансамблю танцю «Радість». Вона завітала до міського палацу культури, щоб поздоровити його працівників зі святом. Я випускниця ансамбля, танцювального ансамбля «Радость» у 2002 году. Ми сьогодні прийшли сюди поздравити всіх працівників культури з їх праздником. Желаємо, щоб у них в житті завжди була радість і щастя. Все ж артисти Палацу культури не втрималися. Участь у концерті взяли Тетяна Щенявська, Інна Морозова та дует Чебаненків. Не будь вони митцями. Приємною несподіванкою для колективу МПК став подарунок від міськвлади – сучасне освітлення, яке коштує понад 80 тисяч гривень. Оператор Володимир Вєрник висловив подяку. Відтепер з таким обладнанням робота стане казкою. Для Світлани Іванченко, керівника драмтеатру, це свято подвійне. Напередодні вона відзначала свій день народження. Почесна грамота для неї – ще один дарунок. Замість того, щоб співати, Наталка Боголюб у цей день була просто глядачем. Мені дуже приємно вітати своїх колег, працівників з Днем культури. Хочеться побажати усім нам успіхів, творчої наснаги, нових здобутків. Майстерність ансамблю «Радість», теплі слова та спілкування з друзями і шанувальниками творчості працівників МПК стали проявом вдячності їм.